Якщо для блага та сили українського воїна потрібні конкретні зміни в діяльності Сил оборони, значить такі зміни повинні бути миттєвими. Все, що може бути оцифровано, має бути оцифровано. Кожна бюрократична процедура, яка може бути скасована, має бути швидко скасована. Кожна річ, яка може уберегти життя та здоров'я наших воїнів, має бути знайдена, поставлена українському війську. Маємо привести до міжнародних стандартів НАТО всі процедури закупівель. Друге, маємо оцифрувати всі процеси, щоб унеможливити будь-які корупційні ризики. Електронний військовий квиток, цифровізація ВЛК та шпиталів, електронний журнал. П'яте, розвиток українського виробництва.